Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Чемпіонат світу знову у Рівному. За вихід до півфіналу боролися юніорські спідвейні збірні України, Фінляндії, Словенії та Сполучених Штатів. Так, да, звісно, доволен за свій результат. Зробили все, що могли для команди, для України. Сарненські баскетболісти – переможці західної підгрупи першої ліги. Були хороші суперники і досить такі сильні команди. Чемпіонат України з фудокан карате зібрав у Рівному представників з 8 регіонів. Відточення майстерності і взагалі для того, щоб популяризувати цей стиль карате, яким ми займаємось. Про це не тільки дивіться сьогодні у телеспорті. Безумовно, подією номер один минулого тижня став чемпіонат світу зі спідвею, що проходив у Рівному. І нічого, що це була юніорська кваліфікація. Гонщики з Словенії, Фінляндії і особливо Сполучених Штатів на рівненському треку – нечасті гості. На жаль, не обійшлося без доброго черпака дьогтю у цій бочці меду. Починаючи з неділі і аж до після обіду понеділка у Рівному йшов дощ. До останнього було незрозуміло, чи відбудеться матч у запланований день. Організатори наполягали на переносі. Тим, що гонка була сьогодні, а не була перенесена на завтра, ми, відверто кажучи, не задоволені, але на це є рішення головного судді, і ми повинні були погоджуватися і робити свою роботу. На наші звернення про те, що в принципі гонка відбувається не для галочки, а в першу чергу для глядачів, не зовсім якби звертали увагу. Так? Тобто їхнє завдання було від'їздити, відбути і поїхати. А нам в першу чергу хотілося зробити свято для наших глядачів. Як з'ясувалося, така принциповість британського судді була пов'язана з тим, що вже у середу він мав бути на основному місці своєї роботи у поліцейському відділку, а тому перенос його плани зовсім не входив. Звичайно, погода повпливала на відвідуваність, ми це бачили, внесла досить серйозні корективи. В першу чергу безпека, так? Тобто трек був добре, щоб все закінчилося відсутністю травм серйозних, а в принципі трек був важкий, і ви це бачили. Тобто спідвей, як на мене, сьогодні він не був схожий на спідвей. Тобто це були боротьба зі старту і декілька заїздів, в яких щось можна було бачити. Дощ йшов цілу ніч, і настроїли трошки під другу дорожку, на тренувальній була друга дорожка. Підстроїли під ту дорожку, треба було трошки перестроїти одразу. Там не торгувались довго, їхати, значить їхати, і все добре. Складними погодні умови були не лише для спортсменів, але й для глядачів. І хоча перед самим стартом дощ припинився, висидіти 25 заїздів через низьку температуру було дуже непросто. Тим більше гонщики обстановку на стадіоні не надто підігрівали. Поєдинок вийшов доволі нудним. Гонщики нашої збірної, насамперед натуралізовані росіяни Олександр Лактаєв та Кирило Цуканов, з перших заїздів почали набирати відрив. Рівняний Станіслав Огородник, Віталій Лисак, а також червоноградець Андрій Кобрин теж каші не псували. Як результат, після 11 заїздів відрив українців від найближчих переслідувачів фінів досягнув 10 очок. Після вчорашнього тренування він був прогнозований, тобто чекали всі цього результату і були впевнені практично на 100%, що ми здобудемо перемогу, тобто команда України. Боротьба за третє місце, яке, щоправда, нічого не вирішувало, розгорнулася між словенцями та американцями. В обох командах було лише по одному конкурентоздатному гонщику. Втім, допомогти своїм менш досвідченим партнерам Олександр Конда та Рікі Велс були не в силах. Збірна Словенії у підсумку третя, Сполучених Штатів – четверта. Найперше, що хочу відзначити, так це дуже важку доріжку. А загалом вважаю, що наші хлопці, незважаючи на юний вік, від'їздили добре. І хоча результат ми показали не надто хороший, але найважливіше – це досвід, здобутий у цій гонці. Думаю, ми сюди ще повернемося. А от путівки до півфіналу у рівненській кваліфікації вибороли збірні України – 56 очок та Фінляндії – 43 пункти. Гонка сподобалася, якби проїхав, я думаю, на свої сили я максимально. Підстроїв мотор, потім трошки треба було по-другому поїхати. Чисто своя ошибка, якби. Все пройшло добре, хоча трек, як для мене, був не дуже зручний. Максимум очок у цій гонці набрав Олександр Лактаєв. Він виграв усі свої 5 заїздів. Так, да, звісно, доволен за свій результат. Зробили все, що могли для команди, для України. Вот. Так, гонка відтяжена хорошо, достатньо тяжело. Їдемо далі. Тепер на нашу збірну 28 травня у польському Равічі очікує півфінал. Там суперники будуть куди серйозніші – поляки, шведи та чехи.
Тим часом рівненські спідвоєнні функціонери сподіваються, що в Міжнародній федерації мотоспорту оцінять організацію гонки і в наступному році наше місто знову отримає один з етапів чемпіонату світу. Можливо, цього разу серед дорослих. Я думаю, що сьогодні буде оцінено, в принципі, нашу всю роботу, і надалі вона буде врахована при вирішенні, де проводити відповідні змагання. Оцінка вашої роботи, ви вже чули якісь попередні? В принципі, вона досить висока оцінка, навіть після того, як ми приготували трек і приготували його все-таки до змагань. Суддя був дуже задоволений, задоволений після змагань, що змагання відбулися. На цьому міжнародні гонки у Рівному в 2011 році не закінчуються. 23 червня наше місто прийматиме півфінал особистого чемпіонату Європи, знов-таки серед юніорів. Поразкий розпочав серію матчів за 5-8 місця у вищій лізі мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». У Львові рівняни програли команді ТВД 6-7, хоча по ходу зустрічі перемагали 2-0 та 4-2. Друга гра серії між цими колективами відбудеться у суботу 7 травня о 13-й годині. Якщо рівняни переможуть, то вирішальний третій матч заплановано на неділю, теж на 13-ту годину. Волейболістки Регіни Мегу невдало розпочали стикові матчі за вихід до Суперліги проти Керкінітіди. У Євпаторії підопічні Валерія Сліпцова двічі поступилися по 0-3. Тепер серія до трьох перемог продовжиться у Рівному 7-го, а при потребі 8-го травня. Початок матчів о 14-й годині. Баскетболісти Пульсара порадували вболівальників двома безкомпромісними матчами проти харківського «Авантаж Політехніка». Спочатку була поразка на останніх секундах 81-82, а потім перемога 83-79. Таким чином у вищій лізі Пульсар шостий. 14-15 травня рівняти гратимуть на виїзді проти кременчуцького «Кременя». Тим часом баскетбольна команда «Будсервіс» із Сарн стала переможцем у західній підгрупі першої ліги. У фіналі чотирьох, що проходив у Рівному в спортзалі «НУВГП», грали також господарі команда «Водник», львівський «Айтім» та «Тирлич» з Коломиї. Асоціація баскетболу західного регіону. Це в народі ми називалися Західноукраїнська баскетбольна ліга. Це таке альтернативне об'єднання баскетболістів, яке довгий час крутилося у Сокові. Але останні два роки ми вийшли на всеукраїнський рівень, і ми тепер є офіційно перша ліга, група «Захід». Якщо порівняти рівень цього року і торік, рівень піднімається з кожним роком. Практично кілька команд фіналістів можуть запросто грати у вищій лізі. У півфінальних матчах обидва представника Рівненщини перемогли своїх суперників, отож золоті медалі західної підгрупи розіграли «Будсервіс» та «Водник». Перший період та половину другого на майданчику точилася рівна боротьба. І лише після того, як ось у цьому епізоді травмувався лідер водників, екс-пульсарівець Олександр Захожий, «Будсервіс» заволодів ініціативою. Досвідчені гравці сарненського клубу, такі як Іван Барташ, Андрій Костко, Сергій Кіба, Олександр Целюк, довели матч до перемоги 85-62. Участь команди «Водник» в першій лізі в західному регіоні – це наша вже друга участь. І я дуже задоволений, тому що ігрова практика, яка надала можливість західний регіон нам отримати, це було просто дуже багато і дуже цікаво. Команди своєрідні і дуже цікаві. Фінальна частина, тобто для нас, ми стрибнули вище голови. Дуже такі гарні команди, тому що і Нововолинський, Львів, і в нашій підгрупі, і Водник, і той же Костопіль. В принципі, були хороші суперники і досить такі сильні команди. Тепер на чотири згадані команди очікує ще один фінал, цього разу першої ліги. У Севастополі представники Заходу зустрінуться з клубами зі Сходу. Перші матчі водники зіграють з КДЮ США «Азовмаш» або «Сервіс» з дублем черкаських «Мавп». На участь у цьому етапі сарненці налаштовані рішуче. Я думаю, так як і в тому році, ми будемо боротися тільки за перше місце. Адже торік за нашою групою було перше, друге і четверте місце. Маю надію, що цього року ми виступимо не гірше. Готовий сарненський клуб і до виходу у вищу лігу, туди нині грає «Пульсар». Втім, є тут одна суттєва перепона. У нас немає зала, тому якщо построїмо зал, зараз це в бюджет заложено, але гроші поки не виділили. Построїть зал, то вже тоді можна буде про щось думати, про таке інше, тому що поки в Сарнах немає такого зала, який може грати в вищій лізі.
Баскетболістки Сузір'я Нового ГП Ось Дюшор на шостому місці завершили чемпіонат України у вищій лізі. На жаль, у фінальній частині рівнянки програли всі матчі. Причому через кадрові проблеми догравали сезон у складі Сузір'я зовсім юні баскетболістки. Черговий чемпіонат області з футболу стартував на Рівненщині. Як і раніше, він проходить у двох лігах. У першій змагається 10 колективів, у другій – 11. Порівняно з минулим сезоном, у головному дивізіоні області відбулася лише одна зміна. Знявся зі змагань рівненський «Хімік», натомість з'явилася команда «Роко» з Городка. Усі інші – добре знайомі обличчя. Загалом стартував чемпіонат 2 травня. Втім, за кілька днів до цього перший поєдинок провів Оржівський ОДЕК. Матч проти Володимирецької «Енергії» пройшов на зустрічних курсах. Були моменти, як в однієї, так і в іншої команди. Втім, долю зустрічі вирішив єдиний гол, який ОДЕК забив у другому таймі з пенальті. В інших матчах першого туру «Сокіл» та «Роко» розійшлися миром 2-2. «Волинцемент» зазнав вдома поразки від «Славії» 0-3. З однаковим рахунком 1-0 «Маяк» переміг «Амако», а «Ізотоп» – «Случ». Центральним матчем наступного туру буде поєдинок у Рівному, в якому «Славія» прийматиме «ОДЕК». Регбійний клуб «Рівне» у стартовій домашній грі чемпіонату України серед команд вищої ліги на стадіоні 25-ї школи переграв львівських «Батярів» 26-9. Наступну гру рівняни проведуть знов-таки вдома 22 травня проти івано-франківського «Роланда». Варто зазначити, що цього сезону було об'єднано вищу та суперліги, відтак наші регбісти нині виступають в найголовнішому дивізіоні країни. Перший етап 8-го Кубку Федерації мотоспорту України з мотокросу серед аматорів відбувся у селі Жатківка Корецького району. Участь в турнірі брало 7 десятків спортсменів з 10 областей та Криму. Змагалися вони у 4 класах. Серед мотокросменів як початківці, так і чемпіони України та Радянського Союзу. Трек дуже гарний, досить багато трамплінів, поворотів, такі досить, і почва дозволяє добре їхати. Мотоцикл – це якби вже на другому плані він стоїть. Головне – старання, а мотоцикл там вже не настільки важно. Мене приваблює різанина між спортсменами в гонці. У нас проводиться різанина в гонці, а так то ми друзі і між собою в нас немає ніяких сутичок. Ми ладимо добре. За підсумками першого туру, переможцем у класі мотоциклів до 65 кубічних сантиметрів став вихованець автомотоклубу «Фортуна Корець» Андрій Шувалов. У класі до 85 кубічних сантиметрів перемогу здобув Владислав Фіцик з Івано-Франківська. У класі «Хобі» рівних не було рівнянину Павлу Бондарчуку, а в класі «Майстер» кращим був киянин Дмитро Куршин. Каратисти з Рівненської, Житомирської, Тернопільської, Волинської, Хмельницької, Дніпропетровської та Запорізької областей, а також Автономної Республіки Крим зібралися у Рівному для участі у чемпіонаті України з такої версії карате, як фудокан. Мета чемпіонату – це дивитися резерв, дивитися основний состав спортсменів збірної, дивитися на дітей, які підростають, тобто відточення майстерності і взагалі для того, щоб популяризувати цей стиль карате, яким ми займаємось. Змагалися каратисти протягом 2 днів. У підсумку перше командне місце вибороли спортсмени Рівненської області, в активі яких 12 золотих, 16 срібних та 13 бронзових медалей. Тернополяни – другі, третя позиція у кримчан. З 2 медалями повернулися рівненські стрільці зі Львова, де проходить турнір в рамках 6-х юнацьких ігор України. Вихованець Кузнецовської ДЮСШ РС Владислав Данилов став чемпіоном у стрільбі на 50 метрів. Вихованка рівненської ДЮСШ номер 4 Юлія Бороденко здобула срібло у стрільбі на 25 метрів. Причому в останній серії вона показала 100% результат, що рідко зустрічається навіть у дорослих спортсменів. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.